Співаймо козацькую пісню та розкаже, утримося, щоб не було пізно. Дмитрий каже, що воскресне козацькая слава, а Микола протестує, вона й не вмирна. Гей, ноги, но козаки, славні козаченьки, пиши місні, як мухи, цупки, як мовченьки, козаченьки. Найстарший творчий колектив Хмельницького національного університету, народний ансамбль танцю «Юність Поділля», який було засновано ще в 1967 році, і його незмінним керівником є доцент університету Василь Цимбалістий. Артисти ансамблю ще за часів Радянського Союзу і нині кожного літа на протязі 22 років поспіль вирушають на фестивалі та конкурси, аби представляти нашу країну і демонструвати культурний спадок наших предків за межами України. Німеччина, Франція, Іспанія, Португалія, Бельгія, Нідерланди, Чехія, Болгарія, Китай. Країни Середземномор'я – це далеко не вся географія творчих подорожей юності Поділля. Колектив є неодноразовим лауреатом чисельних конкурсів та фестивалів у країнах Західної Європи, Китаю та в Україні. Цього року вони привезли подяку колективу від посольства України в Бенелюксі, а також медалі з фестивалів у містах Жермано, Франція та Алст, Бельгія. Зустрічайте народний аматорський ансамбль танцю «Юність Поділля». Thank you.
жовто-блакитні серпанки. Це моя Україна, Україна моя. Ми сподіваємось на те, що попереду на вас чекає щасливе студентське життя. І зараз, в цю хвилюючу мить, вам буде вручено головний документ студента – залікову книжку. Для вручення залікових книжок запрошується ректор університету, почесні гості, проректори, декани факультетів та завідувачі кафедр. Вас вітаємо. Ми бачили, що ваш син вступив на бюджетну форму. Так, так, дякую. Здорово. Вітаємо. Купіть, Аня. Свято приурочене по святі першокурсників 2017 року у студенти Хмельницького національного університету оголошується закритим. Щасливого навчання, дорогі першокурсники! А зараз щасливі першокурсники, з 12-ї години розпочинається День знань. Ми запрошуємо всіх вас зібратися на своїх факультетах. І ще раз свято вам! Thank you.
Увага, косточка! Я вас прошу.